добре зараз. Thank you.
actually in the list of UNESCO as historical landscape. Because it's part of very Давай.
Кстати, проблема. Знай, запобігай, тестуйся, лікуйся. І це справді дуже важливо, адже в Україні від 3 до 5% населення, це понад 2 мільйони людей, мають вірусні гепатити. 90% інфікованих навіть не здогадуються про свою хворобу, адже вірус гепатиту може жити в організмі людини багато років, руйнуючи її здоров'я. Проте, за умови вчасного виявлення та початку лікування, вірусний гепатит – це вже не є смертельно небезпечною хворобою. Сучасні лікарські засоби дозволяють успішно вилікувати переважно більшість пацієнтів. На сьогодні статистика дорівнює 97% успішних результатів лікування. І пройти тест на вірусний гепатит можна буквально за 10 хвилин. Зробити це можна тут сьогодні у 4 годинах амбулаторії, або це можна зробити навіть у домашніх умовах.
Церкви.